Згідно норм закону про захист прав споживачів, кожен покупець знає, що в нього є законна можливість протягом 14 днів обміняти або повернути куплений товар, якщо він з якоїсь причини йому не підходить. Права споживачів в Україні захищені законом України про захист прав споживачів, а також нормами цивільного права, які дозволяють споживачам придбаний товар в разі виявлення як їх неналежної якості або в разі виявлення якихось пошкоджень, дає можливість обміняти в пункті, де було придбане цей товар, або отримати вмісто цього товара інший з урахуванням його вартості, з перерахунку вартості, або отримати кошти за повернення цього товару. Для того, щоб висунути правомірну вимогу про обмін чи повернення товару, необхідно дотримуватися кількох простих правил, розповідає юрист. По-перше, термін придбання цього товару не повинен перевищати 14 днів. Друга умова – це треба мати підтверджуючі документи, чеки, накладні, квитанції, інші документи, які свідчать про те, що я придбав саме цей товар, саме в цьому місці, саме в цей день або в цю дату. І третє, що цей товар є неналежної якості, якщо ми говоримо про неналежну якість, або не відповідає тим потребам, які мені, на які я розраховую, я як покупець розраховую, або іншим критеріям. Здійснити обмін чи повернення товару людина може з різних об'єктивних причин. Це може бути як неналежна якість купленої речі, так і невідповідність її власним потребам чи очікуванню. Однак є речі, які не підлягають поверненню чи обміну. Кабінетом міністра України передбачено перелік товарів, які не підлягають обміну або поверненню. Наскільки відомо, зараз йдеться про те, щоб цей перелік розширити. Перелік товарів, які не підлягають обміну поверненню, через їхні специфічні властивості невдовзі планують розширити. Крім лікарських та косметичних засобів, предметів особистої гігієни і білизни, цей список повинні поповнити тютюнові вироби, сигарети, квіти, препарати ветеринарної медицини. Товар не має бути зіпсований з причини покупця. Товар має мати належний вигляд. Вигляд такий, який він мав при покупці. Він має мати етикетки, він має мати товарні чеки, він має мати зовнішній вигляд, він не має мати пошкоджень, він не повинен використовуватися в носінні, якщо ми говоримо про обув, він не повинен розпаковуватися, якщо ми говоримо про, скажімо, побутову техніку. Ситуації, коли виникає необхідність обміну чи повернення товару, можуть виникати абсолютно в кожного. Однак реалізувати свої права вдається не завжди. Продуктові товари не можуть вертати, що ліки, тварині, там щось з тваринами. Читала, це то ще раніше так було, білки не можна мати. Не за мене ставалося. Ніколи? Але ви знаєте про таку можливість, що у вас є таке право? Знаю, звісно. Нельзя давать вещи, которые уже оторвана бирка. Вроде бы нельзя давать открытые продукты. И все. Тож необхідно не тільки знати свої права, але й уміти їх реалізовувати, при цьому не порушуючи права та законні інтереси інших.